Адміністрація морського порту «Южний» представляє підсумкові матчі турніру з міні-футболу за кубок порту «Южний» вже незабаром. Протягом місяця 10 команд демонстрували свою майстерність, витривалість та бажання. Настав час визначати призерів. Командам залишилося зробити один крок до омріяного тріумфу. За бронзу змагань зійдуться МНТ «Південний» та ТІС «Зерно». Матч за третє місце проходитиме 28 лютого, початок о 18 годині. А за звання чемпіона турніру Кубок порту «Южний» боротимуться ОПЗ «Експрес Мед» та збірна Чорноморського порту. Фінальний поєдинок розпочнеться о 19 годині. Тож у четвер тебе чекає незабутня спортивна подія. Приходь 28 лютого у санаторій профілакторій «Портовик» о 18 годині. Дізнайся першим, чиї руки охоплять головний трофей – Кубок порту «Южний».